Харкові підписали меморандум коаліції галузевих і бізнес-спільнот міста. У нас сьогодні присутні спільнота БОРД, яка підписує, так, якраз цей меморандум. Відповідно, в нас сьогодні присутня асоціація приватних роботодавців. У нас сьогодні присутній харківський IT-кластер та спільнота неформальна, але суперважлива спільнота підприємців, ініціаторів нашої концепції КОХА, так, самої коаліції, самого об'єднання. Відповідно, підписуючи цей меморандум, ми на себе беремо певне моральне зобов'язання продовжувати ту місію, яку ми на себе взяли, а саме розбудова в Харківській області найбільш сприятливої екосистеми для підприємництва в Україні. Синергія заради майбутнього. Підписання меморандуму у певній мірі зафіксувало ті вектори, які були взяті, аби досягти поставлених результатів. Факту ця коаліція вже працює майже 2 роки, але сьогодні цей меморандум певним чином зафіксував ті вектори, які ми для себе разом взяли для того, щоб рухатися у синергії та досягати тих результатів, які б ми хотіли перед собою поставити. Практично ж це свідчить про об'єднання зусиль підприємців, аби зростати разом швидше. Саме ініціатором підписання виступила міжнародна та найбільша в Україні бізнес-спільнота «Борд», яка входить до національного шорт-листа бізнес-об'єднань Forbes. Харківський «Борд» підписав сьогодні меморандум з іншими коаліціями об об'єднанні. Це означає, що ми будемо рухатись вперед разом, і це потужний крок для розвитку харківського бізнесу і харківських підприємств. Спочатку ініціатором був борд Харкова, були ментори Харкова, які приєдналися цим ініціатива харківського борду. Як підтримали ініціативу тим, кому ви запропонували? Ми 2 роки працювали, намагалися розробляти різні закони, і тому сьогодні це наш плід, ну, ми разом можемо відкрито розмовляти з владою. Я всіх підприємців Харкова запрошую вступати в борд Харкова і разом йти до перемоги. Угу. І тим, хто ще не в вашій бізнес-спільноті, що б ви могли сказати? Все ж таки, чому варто доєднатися саме до борду? Вже в харківському борді 100 учасників. Ще більше, мабуть, ставити на меті? Да. Ну, у нас є разом швидше, разом до перемоги. Поэтому... Якщо коротко, борд – це що? Борд – це сім'я бізнесменів, де ми відчуваємо і допомагаємо кожному. І на папері вже є перші позитивні результати взаємодії. Київ дуже добре реагує, коли він бачить саме таку співпрацю. Коли бізнес-асоціація, бізнес співпрацює з містом, з областю, з обласною радою, і це дуже важливо, тому що ми показуємо єдиний голос, і ми враховуємо ті проблеми, які є у кожної сторони, для того, щоб отримати спільне рішення. У нас постійні проблеми доступу до фінансів. Фінанси потрібні бізнесу на відновлення, відбудову зруйнованого, знищеного. І, на жаль, ці програми в нас дуже обмежені, саме через ризики, відсутність страхування військових ризиків, кредити отримати неможливо. Тому ми хочемо впливати на уряд, на Кабмін, на банки, для того, щоб з'явилося страхування військових ризиків, щоб ми могли отримати ці кошти на відновлення. Далі ще більше грантів. Грантових програм, це безповоротні кошти, створення умов для відновлення. В нас дуже важливо знайти баланс між призовом і забезпеченням безпеки, тому що бізнес дуже страждає через нехватку кадрів і, скажімо так, непрогнозована мобілізація, вона негативно впливає. З іншого боку, ми розуміємо, що треба підтримувати наших захисників, захисниць, ми сплачуємо податки, але треба шукати саме тут баланс. І нам дуже важливо, щоб при прийнятті всіх державних рішень
голосом харківського бізнесу було почуто. Тому що ми працюємо в умовах, які дуже сильно відрізняються від інших регіонів. І за цих умов неможливо і не можна всім однаково піднімати податки, тому що, вибачте, але ми маємо інші умови, в нас безпековий рівень інший зовсім, і в нас додаткові витрати для того, щоб працювати нормально. Тому треба це враховувати також. Підписали меморандум між ініціативною групою КОХ, це 4 особи, також бізнес-спільнота «Борт Харків», також IT-кластер Харкова і також Асоціація приватних роботодавців. Також ми чекаємо ще на вступ декількох потужних асоціацій міста Харкова, які приєднаються до нас. І це далеко не всі можливості, які відкриваються після підписання цього меморандуму. Як будуть розвиватися події, вже покаже час. Для вас працювали Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк. Вісті.